як саме поетапно буде вводитися закон? Тому що люди можуть сподіватися, що завтра все буде виключно українською. Це не зовсім так, тому що, як я вже говорив, закон компромісний. Мені б хотілося, щоб це було завтра. Але насправді закон вступає в силу через 4 місяці. І в цей час потрібно буде перекладати 100% всіх фільмів і програм українською мовою, за виключенням радянських, які не входять в квоту 75%, але їх можна не перекладати, вони можуть входити в ці 25%. А українські програми українською мовою 75% обов'язково буде випускати, буде потрібно через рік. До цього часу українські програми, вироблені будь-якою мовою, будуть зараховуватися в цю українську квоту. Це зроблено на велике прохання телерадіокомпанії для того, щоб вони змогли підготуватися до цього переходу. Але вже через рік цей закон ефективно і повністю вступить в дію.